Гірше за коронавірус у Казахстані спалах невідомої епідемії. Земля для обраних на Черкащині, ділянки для ветеранів АТО депутати віддали своїм родичам. Червона зона розширюється, МОЗ збільшив список країн, куди українцям зась. В ефірі новини, час підбити перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Дистанційно чи у звичному режимі у Мінохорони здоров'я та Міносвіти думають над форматом навчання з 1 вересня. Чиновники не виключають, що діти сядуть за парти, але розглядають і комбінований формат навчання. Минулої доби в Україні зафіксували 819 випадків COVID-19. 18 людей померло. Водночас новий рекорд тих, хто одужав – 1016 осіб. Найбільший приріст інфікованих у Києві та на Закарпатті, а от на Львівщині показники зменшуються. Разом з Міністерством освіти і науки ми розробляємо відповідні правила і алгоритми. Я думаю, що протягом тижня, максимум там 10 днів, ми все це чітко випишемо і, звичайно, відразу повідомимо, в який спосіб, за яких умов і як будуть навчатися наші діти в наступному навчальному році. Через погіршення епідеміологічної ситуації Київ може знову повернутися до суворіших обмежень. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. Тільки за останню добу у столиці зафіксовано 118 нових випадків коронавірусу. До того ж, у Києві хворіє багато дітей. За весь період карантину 464 дитини, 183 з них тільки за останній місяць. Найменшому на момент зараження було усього кілька днів. Зараз у київських лікарнях 21 неповнолітній пацієнт. Україна внесла Чехію та Болгарію до списку країн, після повернення з яких необхідна двотижнева самоізоляція або тест. Тепер вони теж в оновленому списку Міністерства охорони здоров'я України. До так званої червоної зони МОЗ зараховують країни, де кількість заражень коронавірусом перевищує 40 на 100 тисяч населення. Раніше до цього списку з-поміж європейських країн потрапили також Албанія та Чорногорія, Боснія та Герцеговина, Північна Македонія, Молдова, Бельгія, Люксембург, Франція та Португалія. Нагадую, в'їзд до ЄС загалом залишається закритим для громадян України, а купівля квитка на рейс не гарантує дозволу на перетин кордону. Новий голова Нацбанку України має продовжувати політику попереднього очільника НБУ Якова Смолія. Про це заявив офіційний представник Міжнародного валютного фонду в Україні Йоста Люнгман. Він вважає, що політика НБУ ефективна та виважена, а для того, щоб Київ зміг продовжити співпрацю з МВФ та іншими міжнародними кредиторами, Україна повинна зберегти незалежність Нацбанку, наголосив представник фонду. Далі огляд економічних новин від Геннадія Вівденка. Роздрібні ціни на продовольство в Україні майже не зрушили з місця. За даними Державної служби статистики, інфляція у червні сягнула 0,2%. Відомство повідомляє, що найбільше у червні виросли у ціні фрукти – майже 10%, також тарифи на гарячу воду та квитки на залізницю – в середньому на 5%. Натомість сезонно подешевшали овочі та низка інших харчових продуктів. В річному вимірі червень від червня від 2019 до 2020 року інфляція зросла лише на 2,4%. Це відповідає нормам центробанків Європейського Союзу, де граничний показник зростання споживчих цін для населення не має перевищувати 3% за рік. Міністерство фінансів оприлюднило звіт про використання коштів із фонду боротьби із епідемією COVID-19. Державні фінансисти запевняють, більше 38 мільярдів гривень спрямовано безпосередньо на заходи із запобігання захворюванню та лікування коронавірусу. Зокрема, на закупівлю засобів захисту для лікарів і апаратів вентиляції легенів. Разом із тим, левову частку 35 мільярдів гривень планують витратити на будівництво доріг. Більше 11 мільярдів передбачено використати на допомогу безробітним. Та майже 3 мільярди на доплати працівникам, які зайняті ліквідацією наслідків пандемії. Мінфіні повідомляє, що розподіл асигнувань проходить постійну перевірку Державної аудиторської служби. Загалом фондом передбачено витратити 54 мільярди гривень.
У травні українські заробітчани із-за кордону переказали грошей на батьківщину на 20% менше, аніж минулорічного травня. Про це йдеться у звіті Національного банку України. Загалом різниця мінус 210 мільйонів доларів переказів своїм родинам. Це спричинено передусім карантинними заходами. Значна частина українських гастарбайтерів повернулася додому на час пандемії. Разом із тим, Центробанк зазначає, від початку року заробітчани перерахували додому вже 4,5 мільярди доларів. Це, зокрема, підтримує стабільність курсу національної валюти. Минулого року, за офіційними даними НБУ, трудові мігранти надіслали в Україну 12 мільярдів доларів. Найбільше переказів було здійснено із Польщі, Чехії та Італії. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Через незаконні вирубки на Прикарпатті у лісгоспах масові обшуки. Провели їх одночасно у двох державних лісових господарствах – на Двірнянському та Делятинському, а також вдома у керівників цих підприємств. Підозрюють, що вони у змові з підприємцями підробляли документи для вирубувань. Правоохоронці вилучили всю документацію за останні два роки. Одночасно силовики перевірили і пилорами. Виявили сотні кубів лісу кругляка і вже попиляної деревини, і все без належних документів. Нагадаю, після повені у Західній Україні прокуратура порушила справу за фактом екоциду. Ймовірно, саме масове знищення лісу спровокувало масштабні повені. Також було вилучено близько 5 тисяч бірок, які також не обліковані, які не значаться в електронних базах. Тобто, які, ну, ви знаєте, що вони використовуються під час перевезення лісу деревини, і вона, ця бірка, кожна бірка має бути забита в електронній базі. Також вилучалася документація щодо проведення тендерних процедур за два останні роки. Вступився за друга і загинув. Бородянці на Київщині напередодні поховали Миколу Овдієнка. Місяць тому його побила компанія п'яних боксерів біля місцевого кафе. Микола місяць пробув у комі і помер. У поліції відкрили кримінальне провадження, втім у вбивстві чомусь звинувачують лише одного чоловіка. Родина загиблого намагається домогтися справедливого слідства. Катерина Сривкова продовжить. На цьому місці він лежав без сознання. Кто-то из молодых ребят достали ему язык, то есть, ну, потому что язык завернулся. Усе сталося місяць тому. Максим перший, хто знайшов непритомного Колю під час бійки. І драка длилась, ну, не менее получаса. Райотдел за зданием. 70 метрів відсюда. Молоді люди, там, лет 19, 20, 21 года, ну, считали, что они хозяева жизни, они боксеры великие. То есть, стал на колени, взял его на руки. Еще один мой друг принесли воду, мы пытались его откачать. Ми його погрузили на носилки і повезли в реанімацію. Микола Овдієнко переніс складну операцію на мозок. Місяць пробув у комі та помер. Проводжати чоловіка в останню дорогу зійшлося мало не усе місто. Які вони соколи гарні, як вони тебе красиві. Рідні розповідають, Коля заступився за друга, намагався розняти чужу бійку. Через це на нього накинулися молоді боксери усією ватагою. Його вдарив один товариш. Боксер, тренірований боксер нашого сусіднього посілка. І потім на нього накинулась толпа і добивали вже його ногами. Розумієте, що як можна людину вбивати ногами? Скажіть, лежачу людину добивати ногами. Це друзі досі не можуть повірити у те, що Коля помер. Юлія знає загиблого з дитинства. Это был человек компании, это был человек, на которого всегда можно положиться и рассчитывать. Он был не конфликтным человеком, он никогда ни во что не лез. І пострадав він, по суті, за справедливість. У поліції вважають, що розкрили злочин. Справу завели лише на одного нападника. За матеріалами цього слідства, інші учасники бійки поза підозрою. У зв'язку з тим, що людина померла, на даний час вирішується питання про перекваліфікацію даного злочину по статті. Тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть, що загрожує до 10 років позбавлення волі. Особа злочинця встановлена, да, оголошено було підозру, проведені допити свідків, проведені слідчі експерименти. На даний час злочин розкрито. Нині справу збираються передати до обласного відділу поліції. Там мають повторно опитати свідків та провести слідчі дії. Рідні загиблого наголошують, не зупиняться, доки не доб'ються справедливого слідства. Ми будемо стежити, чи усі нападники нестимуть відповідальність за це вбивство. Катерина Сирюкова, Василь Миновщиков, новини, телеканал «Інтер». У Чернівцях сьогодні мітингували автомобілісти. Від самого ранку зібралися біля міської ради, аби висловити своє обурення станом міських доріг. Однак їхню акцію зірвали. Хто і чому не дав людям висловитися, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Зараз ми знаходимося на вулиці Кармелюка, дороги
просто неможливо тут проїжджати по цій дорозі. Ви бачите, які тут ями в нас. Суцільною ямою чернівецькі дороги називає Василь Ільчук. По роботі він об'їздив увесь світ. Та таких вулиць, як у Чернівцях, каже, не бачив ніде. Я її ремонтую, особливо ходову, мінімум два рази зробив за півроку цю машину. Особливо по цих наших чернівецьких дорогах розбиваються стойки, тормоза. І я думаю, що там навіть в африканських країнах немає таких доріг, які зараз у нас тут. Наразі у місті капітального ремонту потребують майже 200 вулиць, як невеличкі провулки, так і центральні магістралі. Чому ж їх не відновлюють? Водії зібралися запитати про це у мера та депутатів. На ранок анонсували акцію протесту, та за годину до її початку правоохоронці отримали повідомлення про замінування міської ради. Площу, де мав відбутися пікет, перекрили. Відведено рух транспорту, забезпечено безпечно для громадян територію, евакуйовано всіх працівників Чернівецької міської ради. Наразі працює слідча оперативна група разом з кінологами та вибухотехніками. На Майдан з'їхалися всі спецслужби, проте активісти вирішили акцію не скасовувати. Це ненормально, тому що дайте людям зробити своє волевиявлення і працюйте далі. Автомобільні шини, які підготували заздалегідь, зносять на вулиці Кобилянської. Мене як мешканку міста це дістало, тому що це соромно. Я нікого не можу запросити свою машину і приїхати в своє місто. Організатори акції впевнені, повідомлення про замінування не випадкове. Вони так працюють роками вже. Вони звикли краще не дати людям цю мирну акцію провести і зробити з цього собі ще дивіденди, вони перехопити ініціативу. Проте міська влада всі обвинувачення водіїв у зриві акції заперечує. Мер запевняє, його самого стан доріг не задовільняє. Поспілкувалися з городянами міста про стан доріг і що з цим робити, найголовніше, тому що ніхто не дає відповіді на це питання. Ми виділяємо там близько 80 мільйонів гривень кожного року на капітальний ремонт, але це 3-4 вулиці. Та автомобілістів така відповідь не влаштувала, і вони продовжили зносити шини. Щоправда, шинна інсталяція на вулиці простояла недовго. Все швиденько прибрали правоохоронці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Земля є, але тільки для обраних. У Тагачанській ОТГ на Черкащині місцеві жителі повстали проти сільської ради. На початку липня депутати через сесію виділили собі та своїм родичам десятки гектарів сільгосппризначення. А для звичайних жителів вільних ділянок вже не знайшлось. Навіть ветерани війни на Донбасі добитися заслуженої землі не можуть роками. Це імпровізований мітинг у Таганщі спричинила минула сесія депутатів ОТГ. На ній обранці виділили майже 20 земельних ділянок. А от кому саме дісталась земля, жителів громади до відома не поставили. Ветеран війни на Сході Олег Єфименко розповідає, після створення ОТГ земельні питання сільрада вирішує одноосібно. Він із побратимами своїх законних 2 гектарів добувався більше 3 років. Землю бійцям дали у лютому, але вона ще з 95-го року належить фермерському господарству. В ОТГ вона ще не перейшла офіційно, а вони її вже роздали. Наскільки я зрозумів, щоб атовців штовхнутися з фермером, щоб самі її віджимали. Такого плану. Жінка, яка керує фермерським господарством, розповідає, сільрада таким чином роздала понад 40 гектарів її власної землі. На депутатів не вплинула навіть ухвала суду. Є ухвала суду, яка не дозволяє зараз щось робити з цією земельною ділянкою. Так якби ми, наприклад, нічого не знали, ми про цю ухвалу суду також би не знали. Вони нам просто, я приїжджаю, в Черкасах мені ведуть, ось твоя земельна ділянка, що хочеш та й роби. Якщо ветеранам ОТГ надає хоча б проблемні ділянки, то пересічні жителі села добитися на ділі взагалі не можуть. Хоча вільних земельних ділянок у межах лише самої Таганщі чимало. Ось одна земельна ділянка, 7 гектарів. 2, 3, 4. Жовтим виділено. Те, що виділене жовтим, уже роздали потрібним людям. Цей молодий чоловік – син голови ОТГ. Після останньої сесії отримав земельну ділянку, але говорити про це не хоче. Я вам не буду відповідати на цей питання. Поки все одно не хочу. Вот так же отец разговаривает на сессии. Відповісти на наші запитання було нікому і в самій сільській раді. Голова у відпустці, а секретарка утекла, завбачивши камеру. Під тиском громади керівник відділу економіки ОТГ Олександр Пождема нарешті розкриває, кому саме виділили земельні ділянки. Коронець Яніна Володимирівна, це житель села. Ні, а не роботник сільської ради. Сільської ради, яку посаду вона займає? Бухгалтер. Так, а ти що Ольга Іванівна. Смоленко, це
Це Ольга Іванівна. Мама? Кого? Землепорядника. І родину чиновника теж наобразили. Його рідний брат, який мешкає в Києві, також отримав наділ. Громаду ця ситуація обурила. І люди вже анонсують масову акцію протесту та звернулися по захист до правоохоронців. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Служба на Східному фронті, потім ще 14 днів обсервації і от нарешті додому. Військові 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади повернулися до рідних в Ужгороді, Мукачеві та Виноградові. Наші захисники не були вдома 8 місяців. Як зустрічали героїв, бачила Мар'яна Мартин. Руш! На плацу шикуються бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Це перші урочистості військових після чергової ротації на Східному фронті. Зараз треба відпочити і продовжити свій шлях до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Поки шикуються, них із нетерпінням чекають рідні. Марина не бачила брата 8 місяців, а без нього, каже, дім як не рідний. Тепер він приїхав, буде відпустці, але ще на рік підписав контракт. Страшно, як ні, переживання, але він хоче сам іти. Приїхали вояки 2 тижні тому. Перед роз'їздом додому обов'язкова обсервація. Це вже 7-ма ротація 128-ї бригади. Служили на лінії оборони у Докучаївському напрямку Донецької області. З 3000 повернулися не всі. Втратили командира Євгена Коростельова. Йому був 41 рік. Загалом від початку війни на Сході загинуло більше сотні бійців 128-ї. Їх вшанували хвилиною мовчання. І нарешті обійми найрідніших. Це тяжко. Тяжко, коли там, коли спроводжаєш тяжко, там тяжко, зустрічаєш теж тяжко. Для Михайла це вже 5-та ротація, однак перша на Східному фронті як військового медика. Я був на навчаннях з тактичної медицини, там вивчився. Хвала Богу, зараз цієї ротації в мене в роті, де я служу зараз. Хвала Богу, було без потерь. Саме найважче – то втратити друга на полі бою. Військові кажуть, за всі 8 місяців на передовій із поставленими завданнями впоралися. Незважаючи на всю складність, жодне бойове завдання не було провалене, жодного сантиметра землі, жодної позиції ми не віддали. Зараз бійці їдуть додому, а після відпочинку повернуться в частину на навчання, аби знову вирушити боронити країну. Пустите ще раз? Ні, доста. Хватить. Ні. Дома найбавить онуків. А ви що скажете? Да? Краще я, чи молодь. Молодим жити треба. Радіти життю. Я ними дуже пишаюсь, бо вони герої, герої України. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Між тим, на Східному фронті російські окупанти вкотре порушили режим припинення вогню. Поблизу Авдіївки ворог застосовував гранатомети різних систем і великокаліберні кулемети. Українські воїни зуміли дати адекватну відсіч противнику і зупинити атаку російських найманців. Під час ворожих обстрілів поранено нашого військового. Його оперативно доправили до лікарні, і зараз стан бійця задовільний. Військово-морська група НАТО на чолі з ракетним фрегатом Іспанії взяла курс на Чорне море. Там, в районі портів Бургас та Одеса, невдовзі пройдуть багатонаціональні навчання Альянсу. Триватимуть вони з 20 по 26 липня. Присутність у Чорноморському регіоні кораблів НАТО зміцнить їхні позиції у стримуванні та обороні і покращить готовність реагувати у кризовій ситуації, розповів капітан іспанського флоту Мануель Агірре. У морських маневрах братимуть участь кораблі та авіація ВМС України і 10 країн-членів НАТО. Світ знову встановив рекорд з кількості заражень коронавірусом. За минулу добу інфікувалися майже 223 тисячі людей. Найбільше у США – понад 60 тисяч. На другому місці – Бразилія. Там майже 43 тисячі нових хворих. На третьому місці – Індія, де ковідом заразилися майже 26 тисяч. Нині на планеті за тиждень діагностують майже 1,5 мільйона нових випадків, втричі більше, ніж попередні 2 місяці. Більше про ситуацію у світі в нашому огляді.
Італія тимчасово заборонила в'їзд на свою територію для громадян з 13 країн, які не входять до ЄС. У такий спосіб в італійському уряді хочуть запобігти новій хвилі коронавірусу. Йдеться про країни з підвищеним ризиком захворюваності. Це Вірменія, Молдова, Боснія та Герцеговина, Північна Македонія, Бразилія, Чилі, Перу, Бангладеш, Бахрейн, Оман, Кувейт, Панама та Домініканська Республіка. України у цьому списку немає. Заборона також включає призупинення прямого чи непрямого авіасполучення. У Бельгії зроблять обов'язковим носіння масок у громадських місцях. Донині захисні маски мусили надягати в громадському транспорті, а також ті, хто працює в тісному контакті з клієнтами, наприклад, перукарі. Відзавтра ж правило стосуватиметься і торговельних центрів, театрів та кінотеатрів, концертних майданчиків, церквів, музеїв та бібліотек. Раніше бельгійська влада оголосила про запуск у вересні додатку для відстеження контактів хворих на коронавірус. Епідемія коронавірусу у світі лише посилюватиметься. У цьому певен головний інфекціоніст США Ентоні Фаучі. На його думку, людство все ще перебуває на початку епідемії і далі ситуація буде тільки погіршуватиметься. Підтвердженням тому є великі спалахи захворюваності у Бразилії, Південно-Африканській республіці та країнах Азії. За словами Фаучі, Сполучені Штати поки що не пройшли і першу хвилю зараження, тому говорити про другу передчасно. Напередодні у США виявили рекордну кількість нових хворих за добу, понад 60 тисяч випадків. Найгірша ситуація у Техасі, Міссурі, Теннесі, Юті та Західній Вірджинії. Гірша за коронавірус. У Казахстані спалах невідомої епідемії за симптомами схожої на пневмонію, але показник смертності від неї вищий, ніж від ковіду, твердять лікарі. Перші випадки почали фіксувати місяць тому. Нині інфіковано майже 500 осіб у 3 регіонах країни. З них 30 у критичному стані. Наразі намагаються з'ясувати, який саме вірус спричинив нову епідемію. Загалом протягом першого півріччя від пневмонії у Казахстані померли понад 1700 осіб. Майже третина з них у червні. Нафта знову дешевша. На лондонській біржі на початку торгів вересневі ф'ючерси на марку Brent скинули $0.5 в ціні і тепер становлять 41,8 за барель. На нью-йоркській біржі барель марки WTI продають трохи менше, ніж за $39. На думку аналітиків, нафта дешевша на тлі поширення пандемії коронавірусу, що може суттєво скоротити попит на сировину. Середнім заходом США пронеслася серія торнадо. Численні буревії зафіксували у штатах Міннесота і Південна Дакота. Там потрощено ферми і житлові будинки. Подекуди сильний вітер викорчовував дерева, місцями навіть підіймав у повітря велетенські пласти землі. Загинула одна людина. Місцеві жителі взялися записувати торнадо на відео і викладати їх в інтернет. У Японії не вщухають зливи. На тепер відомо про 66 загиблих і ще 13 зникли безвісти. Підтоплені майже 5 тисяч будинків. Негода також зруйнувала 11 мостів і дамбу. В країні працює майже сотня евакуаційних центрів. Втім, туди можуть дістатися не всі. Понад 4 тисячі людей залишаються у водяній пастці. За даними синоптиків, дощитиме до кінця тижня. Одна з найбільших електростанцій Ізраїля, Ротенберг, потерпає від нашестя медуз. Солону воду там використовують для охолодження системи. Її закачують із Середземного моря. А разом з нею туди потрапляють і тисячі медуз. За словами головного інженера об'єкта, морські істоти потрапляють у турбіни і можуть серйозно їх пошкодити. З такою проблемою фахівці Ротенберга стикаються щоліта. Втім, поки що перебої в роботі станції вдавалося уникати. Вже завтра компанія Ілона Маска SpaceX планує вивести на орбіту ще 57 інтернет-супутників системи Starlink. Запуск мав відбутися 8 липня, але через погоду його відтермінували. Зараз на земній орбіті вже перебуває 538 таких супутників. За задумом Маска, ці сателіти мають створити глобальну мережу покриття, яка забезпечуватиме доступ до інтернету з будь-якого куточка планети. Окрім інтернет-супутників, цього разу на орбіту також виведуть два апарати дистанційного зондування Землі компанії Black Sky. Вони оснащені високоточною оптикою і призначені для мультиспектральної зйомки земної поверхні. Ну, все, що не знімали за тиждень мої колеги, ви можете побачити вже за пару годин. О 20:00 в ефір вийде програма «Подробиці тижня». Вдалих вам вихідних і залишайтеся здоровими.